вона сьогодні з вами доступна, така трошки лекція маленька по фінансовій грамотності. Магістерка фінансової математики Катерина Наконечна починає вступну лекцію з фінансової грамотності, курс якої вона викладає у своєму навчальному центрі. Я шукала подібні курси для свого сина, і я зіткнулася з такою проблемою, що цих курсів в нас в місті фактично і немає, і вони лише онлайн. Батьки зараз вже більш свідомі, вони розуміють, що діток потрібно з дитинства вже привчати до фінансового планування свого бюджету, і був створений такий курс. Хмельничанка Оксана Буднарчук разом із півторарічною донькою привела своїх синів, 10-річного Івана та 8-річного Олександра, на вступну лекцію з фінансової грамотності. В школі такого предмета не викладають, я зацікавилась, діти теж вирішили прийти. А фінансова грамотність потрібна для того, щоб вони вміли розпоряджатися коштами. Курс розрахований на 16 занять. Відбуваються вони щотижня і тривають 60 хвилин, каже Катерина Наконечна. На занятті ми граємося, ми вивчаємо, що ж таке кошти, як їх правильно планувати, що таке кишенькові кошти, як правильно скласти свій і витрачати свій бюджет. Надія Плотнік привела на фінансову грамотність 9-річну онуку Єлизавету. Поки вона навчається, очікує її з 2-річним онуком в ігровій кімнаті. Коли дитина з самого дитинства вивчає те, що батьки займаються, тоді діти успішні. У мене зять займається підприємством, син займається, я підприємець. Ну це вже якби династія, чи як сказати. Онука Єлизавета розповідає, що нового дізналась. Безготівкові – це карточка. А готівкові – це те, що їх можна взяти в руки і розплатитися. Відкрила центр завдяки грантовій підтримці, розповідає Катерина Наконечна. Подала свою ідею на грантову підтримку «Власна справа», бізнес-проект свій, і я отримала позитивну відповідь, прийшла співбесіду в центрі зайнятості, і мені схвалили цей грант. Далі я пішла на інші грантові програми, це від «Дія бізнес» і «Початок», і «Власне». Зараз беру участь в програмі грантовій «Відважна». За словами Катерини Наконечної, грантові кошти вона використала на закупівлю обладнання, навчальні матеріали, меблі. Сума від власної справи, яку я отримала грант, це 250 тисяч гривень. Тобто цих 250 тисяч в мене вони відразу були розписані в моєму бізнес-проєкті, який я подавала на грант. Решту грантів, які я отримувала, це були різні суми, але деякі гранти і були як фінансовою підтримкою, деякі дали мені просто великий багаж знань. Навчальний центр розпочав роботу всередині квітня, каже Катерина Наконечна. В нашому центрі проходять як базові напрямки підготовки для дітей, так і сучасні напрямки, які ми зараз активно розвиваємо. Це фінансова грамотність, креативне мислення, статеве виховання та нейробіка. 10-річний Назар відвідує курси сексуального виховання. Був поки на 2 уроках, а відвідувати запропонувала мама, а я погодився. Спочатку всі соромилися, потім в процесі уроку всі познайомились і почали задавати питання, які не можна задати батькам. За словами Катерини Наконечної, зацікавленість батьків курсом сексуального виховання зростає. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.